Шановні друзі, я радий вітати усіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Пан Петро Черник зі мною. Ви всі його чудово знаєте. Я радий його вітати в нашому ефірі. Слава Україні! Радий бачити, пане Петро. Героям слава. Дякую, що ви з нами. Третій ракетний удар по Києву у 2024 році. Коротко для наших глядачів стане на цей ранок. Ми о 10-й пишемо це інтерв'ю. Ворог застосував крилаті ракети Х-101, Х-555, Х-55 з бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, звичайно, з території Російської Федерації. Повітряна тривога в столиці тривала майже 3 години. Ракети заходили на столиці кількома хвилями з різних напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом в районі столиці було уражено приблизно 20 ворожих ракет. Щойно буквально. Це станом на 10.04. Віталій Кличко, мер, очільник міста, написав про 13 постраждалих. Ми бачили палаючі будинки, а також відповідні наслідки на світлинах і відео. Зрозуміло, що коли вийде це інтерв'ю, а ми будемо намагатися, щоб в найкоротші терміни, ситуація може бути змінена, тому для наших глядачів ми пояснюємо лише на от поточну хвилину. Пане Петре, хотів би попросити вас це прокоментувати. І, по-друге, для мене особливо важливо. Я впевнений, що у наших глядачів з'являється запитання, чи можемо ми якимось чином, окрім засобів протиповітряної оборони, ліквідовувати чи мінімізовувати удари росіян? Ну от, з тушок вони запускають свої ракети. Ми можемо бити по тушкам, коли вони знаходяться на аеродромах. Ми можемо якимось чином знищувати, там, я не знаю, авіацію їхню, або мінімізовувати удари саме з повітря. Це можливо для нас зараз? У нас є потенціал? По порядку розбираємо це доволі складне запитання. Насправді нічого нового. На практично вже завершенні другого року війни нічого нового росіяни не показали. І впритул до завершення цієї фази війни, ніхто не знає, коли це станеться, нічого не зміниться. Росіяни зуміли поставити на конвеєр ракети Х-101, Х-555, 3М14 калібр, Х-47М2 кинджал, а також ракети ближньосереднього радіусу дії, такі як Х-31, Х-35, Х-59. Ці попередні, це крилаті, тобто ракету запрограмували, вона полетіла шукати свою ціль. Х-31, Х-35, Х-59, авіаційне обозвання її має вести штурман, вони до 300 кілометрів. Там ті від 2,5 тисяч до 5 тисяч кілометрів. Є це все на конвеєрі, 120-130 ракет на місяць виготовляють. Є ракетоносії Ту-95МС робочих у межах 20 одиниць, Міг-31К робочих в межах 10 одиниць, ну і під надважку ракету Х-22, також ще є певний запас цих ракет, плюс є модифікація Х-32, яка на 1000 кілометрів має більшу швидкість, там та попередня 4000, ця у межах 5000, і є ракетоносії Ту-22М3, ну і є ще Ту-160 в межах до 15 одиниць, який може запускати Х-555. Все є, це все є, це константа. У морській компоненті в акваторії Чорного моря є від 15 до 20 робочих носіїв, від важких фрегатів до підводних човнів класу Варшавянка, включно, як мінімум, 4 одиниці в робочому стані. Все. Якщо ми розуміємо, що це є, якщо ми розуміємо, що є конвеєр, то ми не можемо видихнути в частині, що стосується ракетних ударів. Відповідь. Покращення системи протиповітряної оборони. Погоджуюся з вашою точкою зору, застосовувати далекобійні безпілотні системи для ударів по аеродромах. Такий досвід у нас уже є. Грудень 2022 року, аеродром в Енгельсі. Але є момент, ці аеродроми добре прикриті, росіяни роблять висновки. І найголовніше, масштабувати удар. Інших варіантів немає. Є ще один, але це дуже масштабований варіант, це винищувати їхні заводи і склади зі зберігання цих ракет. Але, на жаль, поки що ми не дійшли до тієї точки надлому чи до тієї тональності, щоб ці атаки безпілотників були настільки частими і настільки дошкульними, щоб заводи припинили своє виробництво. Взагалі, щоб зупинити заводи, потрібні масовані удари зразка Другої світової війни, як союзники американці і британці, скажімо, бомбили РУР. І не тільки РУР, а взагалі усі промислові об'єкти з тими унікальними установками, де вироблявся синтетичний бензин. І то вони почали так серйозно бомбити десь у 42-му
році результати справжні, справжні, серйозні, почали з'являтися тільки аж у 44-му році. Це при тому, що тільки одних B-17 було випущено більше 17 тисяч. Це саме стосується і B-24 Liberator, і британського Lancaster. Це також тисячі і ще раз тисячі літаків вилютів і мільйони тонн бомб. Мільйони, не штуки, а мільйони тонн бомб, щоб зламати оцей воєнний потенціал нацистської Німеччини. От треба цю реальність перевертати на сучасність і дивитися в бік Росії, щоб по-справжньому там щось зламалося, ну то ці атаки наших безпілотників мають бути щодобово, ну хоча б по 100-200 у межах до півроку, то тоді буде результат. Отака сувора дійсність. 30 років я чую одне й те саме, що Україна там була космічною державою, все роздерибанили, а подивіться, що Радянський Союз нам залишив, науково, там технічний потенціал, ракетний потенціал і так далі, тому подібне, все у цій канві. І зараз, на другий рік війни, все одно є голоси, які кажуть про те, що, послухайте, ну так у нас же є там умовно потужності, які залишилися ще там від Радянського Союзу, ми там ракети виробляли, і ми здатні і спроможні це робити і зараз. Я хотів би вас запитати, пане Петре, ми спроможні зараз робити ракети, я не кажу, як там, як росіяни, але щось типу схоже ракети, які б сягали території Російської Федерації, і головне носії, які б змогли їх випускати, ці ракети, чи є вони у нас в наявності? Про космічний чи ракетний потенціал завод «Південмаш». Підкреслю, це все ракети стратегічного базування, котрі базуються в шахтах. Оце треба розуміти. Багатоступеневі, двох- чи трьохступеневі, як правило, на рідкому паливі. Вони потребують дуже серйозного обслуговування. І це дальність ураження від 6 тисяч до 11 тисяч кілометрів, які виходять у космос. Це все заточено під ядерну зброю. Тому тут треба дуже акуратно бути, що ми можемо. Так, дійсно, в нас є хороша розробка «Гром-Сапсан». Є така в нас розробка, котра може завдавати ударів до 500 кілометрів, принаймні так декларується. Знову ж таки, питання ракетного палива. Ми не маємо свого власного ракетного палива. Там тверде паливо, якщо мені пам'ять не зраджує. І якщо, знову ж таки, я не помиляюся, бо можу помилитися, коли ці розробки велися вже в Україні, то паливо якраз було закуповувалося в Російській Федерації. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це зараз неможливо. Треба шукати це паливо на закордоні, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки. А тут є політичний момент. Якщо з'являться такої зброї у нас багато, то ми війну можемо виграти. От можемо виграти війну. І американці собі чухають голову і думають, а чи треба українцям цю війну дозволити виграти. От і вся відповідь. Уся відповідь, щоб не вдаватися у глибину тактико технічних характеристик і тому подібне. На мій погляд, я ще раз кажу, це роздуми. Я не маю підтвердженої інформації. Ви добре знаєте, що я людина фактів. Я не маю підтвердженої інформації, що американці відмовили нам у ракетному паливі. Але з огляду на те, що два роки ми не маємо хороших новин в частині, що «Гром» запрацював, бо якби це сталося, умовно, це неможливо було би приховати. От ми не маємо таких новин. То оце аналітична конструкція і мій погляд, чому саме так усе виглядає. Пане Петре, ось ці затримки зі зброєю, з грошима, відсутність компромісу в Сполучених Штатах Америки між демократами і республіканцями, коли... Ну, вчора надвечір, наприклад, там лідер більшості у Конгресі в Нижній палаті сказав, що законопроект не пройде і про кордон держави, і про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Більше того, лідер меншості в Сенаті, який був нібито згоден на підтримку цього проекту закону, також сказав про те, що ми не бачимо потенціалу для голосування. От це все передвиборча боротьба і концентрація уваги своїх зусиль на політичну боротьбу Дональда Трампа, чи це відсутність політичної волі щодо відповідної необхідної допомоги для України в цій боротьбі? Перше, однозначно перше. І серед республіканців є тверезо мислячі люди, котрі почали давати голоси, що, от, мовляв, треба розділяти міграційну кризу і
пакет міграційного законодавства із допомогою Ізраїлю, Україну і Тайваню, там ніщо інше, як трампівщина у найчистішому вигляді. Трамп дуже специфічна особистість, це не просто передвиборна кампанія, це ще і бажання дуже дошкульно, підкреслюю, дошкульно, на особистому рівні, без жодних політичних розрахунків, а виключно в режимі психології, завдати якнайміцнішого удару Байдену. От і все. Персональні моменти. Ми живемо в дещо викривленому світі ілюзії, що, мовляв, на найвищих щаблях світу знаходяться виключно раціональні люди. Це далеко не так. Вони люди. А людина, як відомо, у своїй суті не зовсім буває раціональною. Ми маємо це унікальне явище роботи в нашому, яке називається розрахунок, алгоритм. Так, людину можна одним словом охарактеризувати, але є і емоції. І цих емоцій просто незмірно багато в історичному контексті, в тому числі, пригадаємо тільки, як Сталін палив гарнізон за гарнізоном, щоб не здати Київ. Чи з точністю до навпаки, знов палив гарнізон за гарнізоном і викинув повітряний десант, більшу частину його утопив у Дніпрі, щоб взяти Київ. Уже навпаки, операція «Багратіон», рух радянських військ через болота Білорусі. Це нонсенс з воєнної точки зору. Німці були в шоці, коли вони зрозуміли, що відбувається. Але це факт. І це все будувалося виключно, підкреслюю, виключно на емоціях, ні на яких розрахунках. І от зараз оцей процес, який відбувається у частині, що стосується голосування за наш пакет, там чиста трампівщина, даруйте за таке висловлювання, у глибокому психологічному забарвленні, не інакше. Виникає, ви знаєте, таке враження, що Сполучені Штати могли б припинити цю війну за 3 дні, якби надали абсолютно весь інструмент, залучили весь інструментарій, надали весь спектр озброєння, який у них є, принаймні той, який нам потрібен. Але цього не відбувається, тому що є зброя, яка здатна просто-напросто вразити Російську Федерацію і припинити те, що відбувається. Я, можливо, помиляюсь, тому виправляйте. Але якщо це так, чому? Я поділяю вашу точку зору, тільки 3 дні – це дуже голосно сказано. Дуже голосно. Кілька місяців. Однозначно так. Історичні паралелі, ми добре з вами засвоїли ці уроки. Найкращий спосіб аргументації. Серпень 1990-го, лютий 1991-го року, війна у Перській затоці. Коаліція вибиває армію Саддама Хусейна з Кувейту. Фінальна фаза цієї операції – буря в пустелі. Якщо не помиляюся, 37 днів вона тривала по документах. Плюс-мінус, умовно, 1,5 місяця. Так от, союзники мали на озброєнні більше 1700 літаків. Це щось неймовірне, які працювали проти Іраку. Звичайно, туди входили і розвідувальні літаки, але це і F-16, і F-15, і FA-18, і вже зняті з озброєння F-117, і A-10 Thunderbolt, не кажучи вже про величезну кількість гелікоптерів, той самий Hue Cobra, Viper, Apache і тому подібне. І засипали, ми ж розуміємо, що вилітали ці літаки не з однією бомбою. І засипали Ірак оцим усім добром. Плюс томогавки BGM-109 також був застосований у достатній кількості. І що найцікавіше, було здійснено поза 100 тисяч літаку вилітів за оцей коротенький період. Це щось неймовірне. Ракети Атакамс тоді були дуже успішно застосовані за тих самих 1,5 місяці поза 600. Мені тяжко уявити, що у нас в одну добу буде застосовано, скажімо, 10 ракет. 10, не кажучи про 100, бо тоді були такі моменти, що за добу відстрілювалося до 100 ракет. Тепер цифри, бо, як казав Карл Маркс, якого сильно не шаную, але все ж таки в нього є дуже гарний вислів, що наука починається тоді, коли починаються обчислення. От тепер переходимо в науку. MGM-140 на складах різних комплектацій, там 4 комплектації є, 2 касетні, 2 далекобійні з важкими бойовими частинами, більше 4 тисяч. Звичайно, цю ракету треба обслужити, поміняти в ній паливо, обслужити бойову частину, мікроелектроніку привезти. Наприклад, це коштує грошей, але це значно менше, ніж будувати нову ракету. Умовна 1000 відновлених ракет вже давно могла б у нас працювати. Давним-давно, не вчора, а після вчора. 1000 таких ракет кардинально міняють
ситуацію хоча б по одному плацдарму, по південному, умовно перебити всю логістику упритуль до Маріуполя, починаючи від Перекопського перешийку, щоб взагалі нічого не їздило ні залізницею, ні дорогами, ніяк. Взагалі і так місяць часу протримати, і солдат на передовій не має нічого, від патронів води немає, крапка, все, він виснажується буквально за дні, та які тижні, за дні, людина без води 3 дні не може прожити, а воювати без води вже на 2-й день не може, не кажучи вже там про якісь серйозніші маневри. Отакий вогневий контроль за логістичними вузлами, тобто все, що возиться напереду, буквально кілька тижнів, і все, і південний плацдарм упав, хоча б цей південний плацдарм. От якби нам надали, ну хоча б так, 180 машин F-16, не проблема, виготовлено поле 4,5 тисячі, в робочому стані під 3 тисячі, ну що таке 180 машин виділити з усього світу, позбирати, скажімо, такі, як у Нідерландах, у Бельгії і ще будь-де, не проблема, 25 країн-операторів. Велике ракетобомбове навантаження до них, особливо ракета AGM-158, 900 кілометрів завдання ударів, є комплектація, це кримський міст приречений, і вся воєнна, і не тільки воєнна інфраструктура у Криму приречена, якщо постійно цим засипати, тільки цією одною ракетою. F-16 може 2 такі ракети брати на борт. Уявляємо собі, що 24 машини кожен день, по 2 ракети, 48 ракет, і так 10 днів, 480 ракет. Скільки цілей можна винести? Та просто колосальну велику кількість. Чи ті ракети є? Є. Поза 5 тисяч лежить на складах. І так можна пройтися по всіх класах зброї. Ті самі М1, А1, Абрамс теж. Тисячі на складах чекають, чи не чекають своєї утилізації і тому подібне. Зброя є. Три лінії непереходження американцями. Це також психологічний момент. Путін шантажує ядерним ударом. Він шантажує весь світ. Він каже, я вдарю. А хто знає, де точка неповернення? От хто знає? Я не знаю. Може, ви знаєте. Може, ще якась людина на планеті є, земля, котра знає. А хоча сумніваюся, що така людина існує. Я 1000 разів приводив цей приклад, приведу 1001, а треба той 5000-й. 1962 рік ракета Р-12 розгорнуті на Кубі показує Хрущов, Кузькін мать Америці, що готові пів Америки спалити в ядерному апокаліпсі. До речі, теж чисто емоційне рішення. Емоційне. Прийняли в НАТО Туреччину, розташували американці ядерну зброю в Туреччині. Все це була відповідь, що от ми теж можемо вам щось показати, що ми такі могутні. З 2 хвилини годинних судного дня стояв до апокаліпсису. Хрущову нічого не загрожувало на персональному рівні, про розпад Радянського Союзу в той час взагалі не йшлося. А Путіну загрожує, ну давайте будемо об'єктивними, йому загрожує. Тому чи він готовий на цей крок по-справжньому, чи шантажує, ну важко сказати. А може бути сатанинський крок, от просто сатанинський. Ніякі стратегічні ракети, умовно там Р-36 чи УР-100Н, пускові установки 74 є вздовж Уралу, не полетять у біття Америки, чи підводні човни, такі як Кальмар, чи Дельфін, Борей, Антей, не випустять ракети ядерні у бік Америки. Тобто це умовно стратегічна зброя. Але може бути всього один хід, один. Ми, до речі, викип'ятили цю розмову ще рік тому, тактична ядерна зброя. До 40 кілотон, якщо у ракетному розумінні, або 2,5 кілотони звичайний снаряд. Звичайний снаряд, навіть міна, бо 2F4 установка Тюльпан може застосувати ядерний боєприпас. Може, це 2,5 кілотони. Це ніщо з воєнної точки зору, не треба перебільшувати. Це ніщо, це в воєнному сенсі нічого не вирішує. Але таке стається, і він вибухає навіть не по лінії боєзіткнення, а вони б'ють самі ж, б'ють по Донецьку і кажуть, то не ми, то українці. Всі знають, що це не українці, що це просто неможливо. Це просто неможливо, у нас такої зброї нема. Але така зброя колись була на нашій території, і Путін каже, вони зберегли всього один снаряд і вдарили, от крапка. Що з цим робити? Як відповідати на це? Це ядерний прецедент. Ядерний прецедент. Як на нього відповідати? Вступати Америці у повноцінну війну? Ну, ми ж розуміємо, що це вже точно ядерний апокаліпсис. А якщо не відповідають, то тоді сідають аятоли у Тегерані і думають, ну, відповіді нема. То чому нам не можна вдарити Ізраїль? Вони про це мріють, вони просто не чекають цієї точки.
просто чекають. Ракета Шахаб-2, 1500 кілометрів, Дунфен-21, насправді, китайське продовження, чи той самий Фатех-110, чи Зульфіка, думаю, у них уже є у комплектації те, що називається ядерна зброя. До речі, ми пропустили цікаве явище 2018 року. Ізраїльські спецслужби Масад, унікальна, фантастична операція. Цілий бусік витягнули із Ірану. Як ми це організували, це просто фантастика. Із технічною документацією по ядерній зброї. Так от, цікавий момент. Там оті методи підриву, вони всі російською мовою. Отак, дійсно. Документи, все, справжні документи з печатками і тому подібне. Де точка неповернення? Хто її може обчислити? А якщо таке стається, то світ і так у глухому куті і у відносному хаосі. А що тоді може закипіти? І далі, знову ж таки, ті самі ядерні боєприпаси. Пригожин був на складі Воронеж-45. Був, йому ніхто не чинив опір. Росія сколапсувала, впала. Почистала на шлях дезінтеграції. Світ зараз дуже радикалізований. В світі безліч серйозних терористичних організацій. Тільки ісламського типу. ІДІЛ, Хамас, Талібан, Хезбола. А треба то колумбійці, приїде звідти із Південної Америки, щоб кілька ящиків таких снарядів собі взяти до рук. І не треба його підривати як ядерний. Це, до речі, дуже складно. То не так просто. Так хтось думає, що заклали снаряд у казенну частину, бабах, і він полетіє. Там ціла система запуску на дуже серйозна, там ще є радіопідсвічування, радіосигнал. Це складна технологія, дуже. Все передбачалося, щоб унеможливити попадання у чужі руки. Але не треба його підривати як ядерний, тільки створити радіаційний фон, скажімо, десь у Нью-Йорку. Хто знає, що станеться із біржами світовими? Складуться, не складуться? Як? Ніхто не знає. От у чому проблема. Тут лежать відповіді. Ще раз, суто у воєнному сенсі, кілька місяців, і ми можемо досягнути перелому у цій війні за винятком старої лінії розмежування. Ми про це вже казали. Донецьк треба засипати десятками тисяч тонн бомб, щоб його взяти. Бо якщо на маленьку Авдіївку не можуть пройти, то дивимося дзеркально з їхнього боку, те саме все забетоновано, і якщо вони зберігають стійкість оборони, то не так легко це все проходити. Отака у нас сувора дійсність, не кажучи про проблему Сибіру після розпаду Росії, кому він дістанеться. Ми також це обговорювали, і це також головоломка для американців. От де лежить відповіді. Чому і чи дадуть на ці запитання відповідь? Дадуть, але, на мій погляд, не сьогодні. Слово журналісти видання The Telegraph змалювали сценарій, ймовірний, можливий, давайте так, сценарій Третьої світової або зіткнення НАТО і Російської Федерації. І от тут які пункти. Нова мобілізація у 200 тисяч солдатів в РФ і новий наступ в Україні навесні 24-го року. РФ провокує протести російськомовних в Прибалтиці і проводить кібератаки проти цих країн. Ці протести використовуються як привід для навчань в Білорусі і розміщення військ в Калінінградській області восени. Взимку починаються сутички в районі Суазького коридору. На цьому етапі у РФ та Заходу постане вибір – домовлятися чи вести війну. І останнє – Трамп до січня 25-го року обіймає посаду, багато в чому повторення більш раннього витоку Бундесверу. Як ви дивитесь на такий потенційний, можливий, я не знаю, сценарій майбутнього? Як казав великий римський мислитель Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії, від них можна чекати чого завгодно. Тут, до речі, може бути логіка. Не треба сатанізм скасовувати. Путін шукає точки програшу НАТО. Саме так, програшу НАТО. І для нього програти НАТО абсолютно немає ніякої проблеми. Жодних проблем. Їхня пропаганда перебудує все, що завгодно. Нема тут ніякого моменту. Я один приклад хочу привести, як швидко там все перебудовують і забувають негативи. Пригадуємо минулий річний зонд, котрий рухався до місяця. Скільки там було пропаганди? Велика держава стає з колін, повертається до космічної програми. Ось зараз сяде наш місяцехід знову, ми мало не людину пошлемо. Вдарився він у місяць, через кілька годин все забули, підкреслю, через кілька годин, щоб ми розуміли, наскільки там сильно працює пропаганда. Тому перебудують все, що завгодно, і тут є певний розрахунок, що можливий такий удар. Правда, як у конвенційному сенсі їм воювати, мені важко зрозуміти. Вони Авдіївку не можуть пройти Авдіївку, то як їм проходити 100 кілометрів, це дуже багато.
Суквальського коридору. Це при тому, що Польща за останній рік озброїлася щонайменше на 10 мільярдів доларів, закупили не тільки в американців, а й в Південній Кореї велетенську кількість зброї від артилерії до авіації. F-22 до них перейшли у вжиток, якщо так можна сказати. Як мінімум одна ескадрилля, 12 машин – це суперзброя. Це не просто зброя, це суперзброя, вона там є. Не кажучи про розгорнуту бронетанкову і механізовану бригаду армії США. То чим божевільні зібралися це все робити, важко сказати, але чи таке може статися? Та чому ж ні? І як не дивно, в пропагандивному сенсі, це і корисно країнам НАТО, бо треба будити нарешті своє населення з літаргічного сну пацифізму, бо всі вже добре зрозуміли, що попереду каскад малих, середніх і, не приведе Господи, одна велика війна, бо на мій погляд Третя світова вже почалася. Ми в умовному жовтні 1939 року. Якби тоді німці, даруйте, не німці, а в першу чергу британці, французи і американці були рішучішими, то Гітлера можна було ще тоді, в 39-му році, задушити значно меншою кров'ю, значно меншою. Його задушили, але якою ціною, ми ж все всі це дуже добре знаємо. І трошки поіронізую, хай мені дарує глядач, я не зичу нікому смерті, але кожен солдат, коли піде в бік НАТО, не прийде в Україну. Ну це факт. Це ми тверезо маємо розуміти. Їхні ресурси великі, але не безмежні. Це суттєво понижить нам життя. І якби такий удар стався, то американці були б змушені реагувати. Змушені. По-справжньому. А це знову ж таки відволікання великої кількості ресурсів Російської Федерації. І, можливо, тоді б вже сталася ця друга повітряна війна, яку свого часу британці з американцями зробили проти Німеччини. Ми вже про це згадували. І великою кількості тих самих ракет Томагавк, які росіяни не спроможні збивати, їх на озброєнні поза 7 тисяч, вирішили би проблему як воєнної інфраструктури, так і воєнної промисловості. Бо якщо ми дійсно хочемо надломити війну у комплексному розумінні цього слова, то треба ще й бити економіку, бити нафтогазову інфраструктуру. Оці точкові удари, що відбулися по цілій Росії, починаючи з півдня, закінчуючи під Ленінградом, це дуже добре, але мало, підкреслю, мало. Допоки московит має вільно конвертовану валюту, допоти він буде мріяти про світове домінування. Оце треба відрізати. Свого часу відрізали Радянський Союз від високих цін на нафту в 85-му році, протримали цю ціну більше ніж півтора року, нижче 20 доларів за барель. Радянський Союз рухнув швидше, набагато швидше, аніж самі американці планували. Пригадаємо зітхання Джорджа Буша старшого у Києві за Радянським Союзом. Він направду щиро вважав, що він розпадається занадто швидко. Шлях мав бути повільним. Ми трошки підзабули 1990 рік, оцей оновлений союзний договір, союз радянських суверенних республік. Це була така планова, планомірна, зважена, спокійна робота по пониженню потенціалу монстра. А закінчилося гроші, і монстр рухнув миттєво. На жаль, гроші не закінчаться. На жаль, є великий азійський ринок, чого не було, скажімо, у 90-х. До речі, самі ж американці виховали нового монстра, котрий називається Китай. Світ набагато складніший, ніж виглядає на перший погляд. Я, Петро, дозвольте останнє запитання. Я розумію, що часу вже немає, але про F-16 зараз пишуть дуже багато. Активізувалася ця тема в останні дні, тому що Нідерланди вже заявляють, що вони збільшать там на деяку кількість одиниць F-16. Але знаєте, про що я подумав? У мене промайнула така думка. Слухайте, ми от всі говоримо чомусь про кількість, давайте нам більше, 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 і якось не задумаємось про те, хто буде керувати цими літаками, тому що для цього треба пілоти. А чи в достатній кількості у нас пілотів, пане Петре? І дозвольте вже додаткове запитання. Це геймчейнджер в цій війні F-16? Чи це буде така історія, як з Атакамс чи Хаймерс, коли є круті модифікації, але нам надають, вибачте, в обмежених? Якщо 6 машин – це 12 чи 24 – не геймчейнджер. Покращимо рівень захисту неба. Будемо ще краще збивати крилаті ракети. Десь якісь будуть хороші точкові бомбові удари, бо F-16 має 105 показників номенклатури зброї. Вдумаємося в цифру. 105. Я перелічити це не можу. Навіть фахівець, котрий стоїть біля, навіть не так, навіть фахівці діляться, котрі обслуговують F-16, на три частини. Ті, котрі працюють зі зброєю
режиму повітря, тобто проти літаків крилатих ракет, ті, котрі працюють з ракетами класу повітря-поверхня, і ті, котрі працюють з бомбами. Тут дуже багато нюансів, а є ще найрізноманітніші бомби світлові, димові, газові, хімічні і тому подібне. А ще гармата є М61, а один вулкан високошвидкісна, це також дуже унікальна зброя, неймовірна. Тому залежить від кількості машин з кількістю до неї ракетобомбового навантаження. Якщо йдеться про штучні речі, нічого не змінить. А якщо йдеться про тисячі одиниць або хоча б про сотні тонн, підкреслюю, сотні тонн, то тоді змінить. Знову ж конкретика цифр. Листопад минулого року найвищий показник застосування коректованих авіаційних бомб ФАБ-250, ФАБ-500 і УПАБ-1500. Більше 1000 одиниць росіяни їх проти нас застосували. Це дуже важкі і серйозні бомби з касетними включно. І вони не змінили перебіг війни. Не змінили. Це при тому, що ми в меншості, у нас гірше. Ну, як у нас озброєння краще, але воно у меншій кількості. А тепер перевертаємо дзеркально на них. Скільки нам треба бомб і ракет, щоб змінити щось стосовно них. І не треба їх недооцінювати. Вони б'ються на смерть. Б'ються дуже серйозно. Дуже серйозно. Їхній бойовий менталітет дуже і дуже стійкий. Це правда. Щоб щось змінювати по-справжньому, оцим геймченджером і F-16 є саме таким. Треба такої зброї багато, і зброї до неї треба багато. У поєднанні F-16, Атакамс, радіоелектронна боротьба і велика кількість артилерії, ще раз, вундервафи не існує у природі, перелом можливий. Чи така кількість зброї є? Є. Американці мають в першу чергу відважитися на перехід рисок власних фобій. Чи це буде? І коли це буде? Я не знаю. Ну, що мені сказати, пане Петре? Завжди дуже приємно з вами спілкуватися. Завжди приємно спілкуватися з професійною людиною. Ви дуже цікаві нашому глядачеві, тому спасибі, що знаходите для нас час. Тому що наші інтерв'ю з вами в першу чергу для мене є досить показові. Приємно вчитися у професіонала. Дякую ще раз, бережіть себе до наступної зустрічі. Дякую.